В Ужгороді на набережній Незалежності біля намету з синьо-жовтим стягом зібралася черга. Тут фотографи міста організували святкову фотосесію. Благодійна фотозона, за будь-який донат підходьте, донатьте на ЗСУ і отримайте гарні фотокартки. О, ідеально. Ще давай. Ага. О, клас. До речі, ні, огортайся, бо я вертикаль. О, супер. Акцію «Фотопатріота» традиційно проводять волонтери, аби потішити містян та ще зібрати кошти для ЗСУ. Фотографи працюють безкоштовно, змінюються щогодини. Хто має змогу, жертвує благодійні внески. Портрети на такому патріотичному тлі, на фоні державного прапора з різними там атрибутами України. І збираємо таким чином кошти на допомогу нашій армії. Цей проект був започаткований ще у 2014 році. Відтоді ми щороку його робили. Ну а якби в цьому році вже зрозуміло, що ми не могли пропустити. Цього року, окрім звичного синьо-жовтого банеру, волонтери створили додаткову патріотичну локацію. Її створила власноруч Валентина. Раніше це був просто прапор жовто-блакитний, але ми вирішили трохи відзмінити. В нас є різні вишиванки, я зробила гарні віночки, тому я думаю, що донатів буде багато. Ужгородці та гості міста радо приміряють патріотичні аксесуари та щиро позують фотографам. Постійно беремо участь у фотопатріоти, коли є всі ці декорації, то ми завжди долучаємося, тому що це, по-перше, чудова можливість вкотре задонатити і отримати нові класні фотографії, і завжди якісні, і дуже-дуже патріотичні. Вже можна відслідковувати, як соля зростає на цих фотопатріотах. Кілька дублів і фотографії готові. Учасники акції сподіваються, що зможуть зібрати гідну суму на потреби військових. Ми бажаємо всім нам найшвидшої скорої перемоги, щоб у всіх все завжди було добре.